Коротко доповідаємо про стан справ за вихідні. Вихідні пройшли в нас спокійно, мирно, тихо, завдячуючи Збройним силам України, тому щира їм подяка. Хотів би звернутися до містян, що ми працюємо в штатному режимі, всі комунальні підприємства, всі установи, організації. Єдине, дуже багато звернень у нас з приводу транспортних перевезень, тому хотів би звернутися до вас з розумінням, що на сьогодні у нас не тільки в Смілі, не тільки на Черкащині, а в країні відбувається така трішки паливна криза. Всі ми бачимо, що на автозаправних станціях відсутнє пальне, хоч і по високим цінам, але і по високим цінам його неможливо навіть взяти. Тому сьогодні ми проводили і провели вже нараду з приводу забезпечення сталого функціонування міста, зокрема вивезення сміття, забезпечення водопостачанням, водовідведенням і транспортними послугами. Паливна криза відчувається, палива недостатній кількості, хоч і висока ціна, наголошу ще раз, у нас тариф на перевезення не підвищився, але ми вимушені будемо застосувати процедуру підвищення тарифу. Зараз вже підприємці-перевізники, зокрема, подадуть розрахунки на підвищення тарифу, зокрема, перевезення, тому що в тарифі на паливно-мастильні матеріали було закладено, при діючому тарифі 7 гривень, була закладена ціна дизель-палива 25 гривень. На сьогоднішній день вона більше 40 гривень і, на жаль, її в наявності немає. Тому, можливо, тимчасово будуть незручності з перевезенням, з пасажирськими перевезеннями, зокрема, тому що фізично не можна заправити ніде автобуси. Ми провели поминальні дні в неділю на кладовищі Грічківка. Зараз ми готуємося до поминальних днів на кладовищі Орел та на кладовищі Загребля. Хотів би попросити містян утриматися від масового скупчення людей. Відвідайте, будь ласка, могили родичів і поховання своїх близьких. Можливо, не в той день, щоб не відбувалися масові скупчення, тому що ми, зокрема, не знаємо, що у ворога на думці. В іншому у нас все гаразд, все працює. Тому слава Збройним силам України, традиційно все буде Україна і слава Україні.